На Буковині відбувся відкритий конкурс на вакантні посади начальників відділів виконавчої служби та начальників відділів Державної реєстраційної служби у Чернівецькій області. Конкурсну комісію очолив заступник міністра юстиції з питань європейської інтеграції Сергій Петухов. Більше про все в наступному сюжеті. Взяти участь у конкурсі зголосилися претенденти з 4 районів – Сторожинецького, Кіцманського, Заставнянського та Новоселицького. Щодо інших, то там начальники відділів обрали ще у жовтні 2015-го. Нині претенденти на посади здали письмові тести, а також пройшли співбесіди. Головні вимоги до них – це професіоналізм, організаційність та досконале знання законодавства. Все-таки треба враховувати, що за 2015 рік було прийнято цілий ряд змін до законодавства, які безпосередньо регулює діяльність Головного територіального управління юстиції та окремих структурних підрозділів цього управління. Претенденти розповідають, мають чимало планів для удосконалення виконавчої влади на місцях. У відділі потрібно піднімати фактичне виконання іменно не тільки кількість там позавершених виконавчих проваджень по сумах, іменно і фактичне виконання. Також організовувати роботу відділу, перевіряти виконавчі провадження, виносити відповідні постанови. Ну і авторитет району. Конкурс на одне місце – одна-дві людини. Таку малу конкуренцію за посаду у комісії пояснюють тим, що нині державна служба не приваблива через низьку зарплатню. У середньому, якщо тебе рахувати, ну, 2,5 тисячі гривень, я думаю, без проблем. Ну, це невелика, звичайно, плата. Ми сподіваємося на те, що з оптимізацією, яка вже відбулася в Міністерстві юстиції, достатньо серйозна, суспільство відчує, що є конкретний позитивний результат від нашої роботи, і ми матимемо можливість збільшити фонд заробітної плати, зробити більш такі конкурентні умови для наших працівників. Конкурс відбувається у рамках реорганізації Головного територіального управління юстиції в Чернівецькій області, зазначає В'ячеслав Хохуляк. На сьогодні ми фактично переживаємо процес реорганізації і передачі частини повноважень, які були властиві управлінню юстиції. Ці повноваження передаються на місця, причому як органам місцевого самоврядування, місцевим органам виконавчої влади, так і приватним нотаріусам. У Міністерстві юстиції кажуть, що працівники та керівники виконавчої служби ще восени минулого року проходили перевірку, так зване зовнішнє оцінювання їхньої діяльності. І в системі залишилися ті, хто показав хороші результати. Насправді ми зараз можемо сказати те, що ми відповідаємо за повністю склад того, що відбувається в області. Всіх людей знають особисто, тобто за ними слідкують їхні показники, вони мають довести, що вони можуть далі займати ці посади. Або ми запрошуємо нових людей. Марина Чорний, Роман Полетик, Чернівецький промінь.